Мама нас объехает. Мы идем на горы, где есть лошадки. Я включусь, когда уже дойдем, где есть лошадки. Так, ну что, вперед? Так. Пошли. Можно посидеть, когда мы до лошадок дойдем. А то ноги уже устали. Угу. Так. Мы йдемо туди на гору. Наконец-то. Это мукает там. А это что-то гонит сюда. Ми піднімаємось ще вище. Давид питається, яблучко докинуть туди. Ні, дам. Не лусі не йдуть. Вони, мабуть, по всій. Ти хіба не сюди підійшли? Щоб вони були. А вон там нижче ще стоять лошадки. Тобі не видно, он там за деревом. Гаразд. Зараз вище ще трошки піднімемося. От туди ще піднімемось. Звідти ще побачимо. Вон там біля жовтого дерева, жовтим листям, там ще три коняшки стоять. Щось тут чи чорне? Там за деревами не видно їх. От якщо ми трошки туди прогуляємось, то побачиш коняшок. Не знаю. На суп гарні. Так, он коняшки. Бачиш? Пасуться. Так, до коняшок ми так і не дійшли, там далеко до коняшок. Трошки походили. Давид боїться жуків. Що ти там знайшов? Гриб? Поганку? Сьогодні тепленько. Прям як літом. Якби ще вітер не дув би тут. На горі. Вітер дує. Це було б ще супер. Це що? Якісь поганки, да? Так? Поганки якісь.
Наші коняшки не хочуть до нас підходити. Я б їм яблочка вдали б. Ні, під деревом стоять і все. Що, будемо спускатися? І що? На пеньок чи що? Давай тобі щось підстелити. Вон щось жіночка щось збирає, там щось шукає. Що там?